Сьогодні в Україні вшановують кіборгів, захисників Донецького аеропорту. Бої за нього точилися 242 дні з травня 2014 по січень 2015 року, допоки бойовики не підірвали новий термінал летовища. Бетонні перекриття та стеля завалилися, поховавши під собою 58 українських військових. Уцілілі бійці вийшли з аеропорту, багато армійців були поранені, чимало з них потрапили у ворожий полон. За стійкість та хоробрість охоронців Донецького аеропорту охрестили кіборгами. А цей форпост став символом мужності та незламності українського війська. Вранці про сміливість армійців-героїв говорили у стінах Кабміну та парламенту. Не втримав бетон, плавився метал, але наші українські воїни вистояли. Наші бійці утримали і не здали окупанту Донецький аеропорт. Тоді, у січні 15-го року, це було дуже символічно. Нашими воїнами захоплювався увесь світ. За них молилася вся Україна. Вкотре хочу подякувати усім чоловікам і жінкам, справжнім героям, які в ці хвилини боронять спокій всього українського народу. Слава Україні!